На Запоріжжі за добу захворіли 711 мешканців, 1254 одужали, 55 пацієнтів померли. Статистичні дані такі контроверсійні. З одної сторони, ми маємо всього третину зайнятих ліжок, це позитивна тенденція, без сумніву. Разом з тим, щоб кожен з нас розумів, що ця третина зайнятих ліжок – це більше, ніж було в пік навесні коронавірусної хвороби безпосередньо. Тому ситуація продовжує бути напруженою. Безпосередньо на даний момент ми маємо завантаженість більше 70% в реанімаційних відділеннях. Напруженою ситуація залишається і в країні. За добу зафіксовано близько 13,5 тисяч нових хворих. 555 пацієнтів померли, 23 тисячі одужали. Аби запобігти повторному спалаху, у Міністерстві охорони здоров'я затвердили нові правила роботи гірськолижних курортів. Тому і на гірськолижних курортах надавати послуги дозволяється лише тим людям, у яких перевірили наявність так званих ковід-документів. Повнолітні відвідувачі та клієнти на зимовому відпочинку повинні мати документ, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 або негативний результат тестування чи довідку про одужання. В уряді затвердили новий проект бюджету на наступний рік. Зокрема, кошти спрямують на підвищення заробітної плати медиків до 20 тисяч гривень та на розвиток інфраструктури системи охорони здоров'я. Бюджет 2022 року передбачає і подальший розвиток медичної інфраструктури. Це і кошти на закупівлю нового обладнання, як для лікарень, так і для лабораторій, реконструкцію 48 багатопрофільних клінічних лікарень, однієї обласної лікарні для дорослих і однієї для дітей в кожному регіоні нашої країни. Бюджет передбачає кошти на розвиток біокластеру, проведення трансплантації, на вакцину від COVID і не тільки. Уряд Італії схвалив вакцинацію неповнолітніх. Щеплення робитимуть дітям віком від 5 до 11 років препаратом Pfizer. Для цього розгорнуть спеціальні міні-центри, де працюватимуть педіатри, медсестри та аніматори. У світі з початку пандемії захворіли понад 263 мільйони громадян, 5 мільйонів 245 тисяч померли, 238 мільйонів одужали.